То істоче, одним доміку поетичним можем мовити хіба як одним з тих тріков магічних красногруди. Бо парадоксальні є то не тільки мій перший в Польщі томік поетичний, вчесній не мала мочеленого, але також, мимо того, що по-українську мам 5 або 6 томіків указаних, але є то також в певному родзаю те вірші чемних лят, є то також перша публікація українська, бо са то вірші з убіглого десятиліття, писане переважно для себе, вірші, яких ще балам, бо то все було написане в не тільки в обличчі війни, але в відчуванні війни. І власне, зачинам тим диптиком 2008 року. Тен, акурат тен, то вчесні зостав публікований і притлумачений на пару язиків. Бо втеди, в 2008, то зобачилам докладні сильветки пришлої війни і сценарію тієї війни. Сценаріуш. Więc якби от того, от тієї дати для мене зачинаються те темні лята, коли потяг потяг нашої цілої цивілізації вскочив в той тунель, темний тунель, і зараз вже залишається тільки напшуд, повороту нема. Więc в чому тих всіх лят, то потроху якби те вірші, які до мене не можем повідати те, які писала, бо вони самі писали ще, і я їх трохи ще балам. І замір кедись зібрати їх в єдний томік, може кедись зібрати, так і замір десь там тквів, може, в підсвідомості. Але так направду, ну, гдиби не... Gdyby nie Krzysztof Czyżewski, który podczas mego pobytu w Krasnogródzie, nie wiedząc o tych wszystkich moich mąkach, po prostu zasugerował mój udział w tej serii, mego udziału w tej serii, to te wiersze ciemnych lat nigdy nie pojawiliby się в моєму ойчистому українському язику, в друку, або в букві, які ще появили би. І так оказалося, що Красногруда якби дала мені через цей томік нове життя як поетці. Без присади. Для мене Салада бібліотека то є абсолютно фасцинуючий помисел такого якби віртуального вечора поетичного, тягнучого ще в нескінченість, ну бо раз відбув ще, потім по раз другий, третій, зараз є четверта серія. І за кожним разом то те різні голоси, якби то є акурат та кількість вірші, яку в чонгу вечора поета є в стані прочитати екс-катедра, прочитати для публічності, щоб ще тій публічності не знудити. Więc to taka naprawdę
Но есть ten вечер поэтический, обеймуемцы ружные края, и, ну, хиба то есть вогуле, как бы, целем погранича, так и диалог конструовать, так и диалог и выполнять пшестшень мензы краями, панствами, культурами, выполнять тими голосами порозумения. И уважам, что это направды вспанялый помысл, звлашча, позволен собі на тен цитат, в обличчу войн. Ну, jestem niezmiernie wdzięczna Krasnogródzie za wiele rzeczy, ale najpierw za najdłuższą podróż, książkę, która prawdopodobnie po prostu nie zostałaby napisana, gdyby czyżewscy nie zaproponowali mi przez moją agentkę Beatę Stasińską, nie zaproponowali mi rezydencji akurat w tej chwili, kiedy to było decydująca kwestia dla powstania tej książki w ogóle, bo zaproponowano mi napisać esej dla publiczności zachodniej, wyjaśniając konteksty kulturowe, a historyczne tej wojny przez mojego włoskiego wydawcę Einaudi tydzień lub dwa po 24 lutego 2022 roku. I zaczynałam pisać, zaczynałam pracować nad tą książką, kiedy jeszcze nie było, kiedy nie było jasności w kwestii w ogóle, kiedy nie została jeszcze wygrana bitwa za Kijów, kiedy nie miałam pojęcia, czy będę mogła wrócić do domu i czy moja studia jeszcze, czy moja pracownia jeszcze istnieje, czy moja biblioteka nie została zbombardowana. I to wszystko jakby było pisane jeszcze bez skóry i wymagało, просто потребовало того ступня скупения, который подобнее поза Красногрудом просто не воображам, где бы могла бы достать. И направда та книжка. Ta książka zawdzięcza Krasnogródzie, ta książka zawdzięcza Krzysztofu i Małgosi Czyżewskim swoim powstaniem i właściwie ta odradzająca siła, magiczna siła tego miejsca, protekcja Milosza przebrana przez Czyżewskich i te wszystkie dobre duchy tego miejsca, to jest idealne miejsce dla pisania, dla ucieczki pisarskiej, no i dla uzdrowienia pisarskiego, dla ocalenia pisarskiego.